Це аматорське відео криворізьких рятувальників. На ньому вогнеборці витягують зі шпарин одного за одним кажанів. Загалом майже півсотні рукокрилих обрали місцем зимівлі балкон багатоповерхівки. Оскільки у нашому місті відсутні служби, які займаються виловом рукокрилих птахів, на місце було відправлено відділення 26-ї державно-пожежної рятувальної частини у складі 4 чоловік. Попередньо, їхавши на місце, ми вивчили згідно інтернету, як з ними поводитись. Поки що кажанами опікуються рятувальники. Їх планують доправити до Харківського центру реабілітації рукокрилих. Бо без правильного нагляду вечірниці можуть загинути. Перед зимою вони зазвичай накопичують жир та впадають у спячку. А ці коробки з кажанами у Харківський центр реабілітації прибули із Запоріжжя. Та дійсно красиво в рядочок. Тут скільки їх приблизно? 15. Тобто максимально розсадили вони по коробочкам, щоб їм не було занадто спокійно. Загалом виявили 500 рудих вечірниць. Колонію рукокрилих також знайшли на балконі житлового будинку. Балкон виявився не дуже вдалим в температурних умовах, і вдарили морози, кажани прокинулись, почали пищати, люди їх знайшли. І звернулися до Запорізької зоозахисниці. У реабілітаційному центрі кажанів ретельно оглянули. Дані про стать та вагу занесли до спеціального протоколу. Ми його зважуємо і його вага 29,3, тобто це цілком достатньо для того, щоб продовжити зимівлю. Тих кажанів, що не набрали достатньо ваги для зимівлі, догодовуватимуть та напоюватимуть. Щодня рукокрили з'їдатиме до 10 личинок. Насправді їх неможливо перегодувати, кажан сам зупиняється, коли він наївся. Чим більше, тим краще для нього. Необхідна вода, тому що вода навіть важливіша, ніж їжа. Всіх ми напуваємо таким чином зі шприця в ротик. Зимуватимуть кажани у спеціальних холодильниках за температури 8 градусів тепла. Усіх вечірниць весною повернуть у їхнє природне середовище. Оксана Нечепоренко, Олександр Фефілатів, Харків, Кривий Ріг, 5 канал.